Witam Polacy. Co znaczą nie grudnie Tuska dla Polski, a stanowiska Tuska dla Polski w Unii Europejskiej? To znaczy niestety, że Polska będzie asocjowana i traktowana jako, przepraszam, tyłek dla załatwienia fizjologicznych potrzeb jak liderów Unii Europejskiej, лидеров веймарских, так и решта членков Унии Европейской. Ведома же, что становиська повинна быть нейтральным, принаймні, отзверчедлять и быть тважем лидерства спольноты европейской, а не только дівочки, дівки статиста, референта, секретажа, которым Меркель, люб Оланд напише, что примовить и как примовить. І зараз, нестете, то становисько буде вигодним і задовольняло, ну, правда, всіх, опроч Польщі і України, принаймні, бо то два панства пов'язаних політично і решта. Зараз Польща буде асоціювала ще з тим Туським і з його тилковим клінкайонцем становиськом, нестете, в Унії Європейській. І як тільки což Бенджі заклуцала тему стання на чвор. Всі членки, ну, праві всі Унії Європейському бендом намагалися вдронжити санкції проти Польщі. Санкції проти задоволення від якого впливу, можна повідати, рухання того тилка, który niestety asocjuje się i będzie asocjował się z Polską, ale to nie są przedstawiciel, sami rozumiecie, Polski. I mogę trochę roztłumaczyć i rozszyfrować stanowisko pana Jarosława Kaczyńskiego, gdzie on mówi, że Tusk to kandydat sam od siebie dla Unii Europejskiej, ale to tak trochę powiedziane, no, jako kandydat sam od siebie, ale od Polski. Jowicz от Польщі для Унії Європейської, можу розтлумачити більш прецизійно слово Ярослава Кочинського, це Туск кандидат сам від себе, він є ще кандидат від афер личних в Польщі. Він був приводцем тих афер під дашком, якого вони робили ще ще з часів ВСІ і личних мафійних огруповань в Польщі. І він є ще найгорше, що може ще стати з лідером. Він сам кандидат від залатвіння, смертельного забуйства своїх обивателей, найліпших 96 поляків, польських патріотів, в катастрофі, забуйстві смоленським, через ктуром, том кривавим катастрофи, він прийшов є ще більш моцний разом з Комаровським до владзе, по крві до владзе. І бачите, поляці, який генез, яка генеза того паскудного видаження, яке для Європи, ну, більшого значення нема. Бо то такий світ, нестете, такий трип політичного заховання. То як кощоли, які перестали проводити біблійні засади, перестали жити по Біблії. І, власне, поляці, той чоловік з кривавими аферальними рончками іде на повишення до Унії, стаючи главом тих, ну, таким главом, відомо яким, але спектакулярним для таких, ну, для інших, він сам глава. Власне, же для Меркель то маріонеткова, кишенькова. Як зараз ставити до всього такого? Ну, не може бути такий чоловік асоційовувати не тільки там з панством, як кандидат і представитель цього панства, а в огулі, як поляк. Не може бути такого. Для того треба відділити мух від котлет і того, туска, дистанціонувати від поняття поляк. Так, як і треба лівацтво, то робацтво дистанціонувати від поєнча Крулєвська-Польська, бо то шмєче. Так рівніш, як і псевдонародовців,
треба дистанціонувати от назви національності, нації польської. Бо те всі огрупування, а не тільки перешкоджаємо Польщі, бути рівніше й те костьоли, які заховуємося не по приписам Біблії. Вони їх не читаємо, вони впроваджаємо свої засади. І для того Бог кара і не тільки те костьоли, а й цілим польським, зі своїм становійським. Ото не повідав Ярослав Качинський, але я то вам, власне, панство, тлумачу, як то єст. Я ж навіть мільче о звиклих людях, бо більше ж нестати тих людей, то пострадєцьке бидло, туре позостало ще з мозгом радєцьким, і воно приймує жучвісто ж, як мозг радєцький, так само по енерції воно працює. Нестати ніц з тим не поробиш, але те інституції панствові, як кощол, як панство, як політиці, вони повинні вичонгати за уши, як це ще, поляків звиклих, бо чи звикли поляці, вони сон завіраєм то, що називається польська крулєвська, і вони вибираєм так направді собі своїх лідерів, і становійсько, і назви Речі Посполіта Крулєвська Польська, вони вибираєм теж для себе. На них бендом пачуть через призмат Туска. А я то того не хочу, поляці. Як з того вибернути, то дуже необычайно просто. Попросту вспірач. Можу повідати не то, що там рухи, сполечні, політичні, а й попросту такі проєкти, як мій, який то мові вам, поляці, до зрозуміння. Бо то не пові вам жаден політик. Бо то трохи ображливі бжмі. Але правда завжди бжмі ображливі. Для того дітка, який не хоче заховувати так, як йому повідав той, який творця створив того дітка. Воно заховувати, як йому диктує, трактує вулиця. А це ми бачимо на вулицях. Так само і всюди в Польщі. Там, де улічка багата, там, де куди прийшла хлопак, дівчина з музики, і не прийшла, а привезла його мамуся з татусем. І вона мешка, он мешка, як в маслі, ну, як у Бога за кишенком, так сьомуєм. А це робить решта поляків, які причентні обивателі, які не мають тільки пінензів. Що їм робить? Їх виховує хто? Уліця. Хто диктує уліця? Триб, той, який на уліці. Так рівніш і в цілій Польщі. І поза границями краю. Як це Польща мільше, всюди. В Європі, на планеті. А тільки виробляє такі, ну, пінкні, рекламові образки, малює. Щоб зачміч. Зачемніч розвіянці кщучанський мозг поляка, то вона і отшимує от такого Туска, за якого дуже стидно і прикро. То ханебне меч такого лідера Туска. Не стете поляці. Оти мовіми і дай Бог бенджеми мовілі ще з барджі мондрим і твердим становійським. Поздрав!